привіт! Мене звуть Світлана, і ви на нашому каналі «Сад світла Світлани». Ми з України, з міста Харкова. Ми в своєму садочку. Барбариси – яскраві рослини сучасних садів. Майже в кожному садочку можна зараз побачити різноманітні за кольорами барбариси. Тема сьогоднішнього відео – яскраві. Яскраві з весни до самої глибокої осені. Барбариси. Місце посадки. Найкраще барбариси будуть почувати себе на яскравому сонечку. Саме на яскравому сонці вони будуть мати дуже яскраве забарвлення. Саме таке, яке і написано в відповідності сорту вашого барбариса. Зростаючи на яскравому сонці, барбариси завжди будуть дуже яскраві. Чи можуть вони зростати в затінку? Так. Всі барбариси можуть зростати і в затінку, але в затінку вони будуть змінювати своє забарвлення. Вони не будуть такими яскравими. Можна подивитися всередину кущика. Ось дивіться, друзі. Яскраві листя на сонечку всередині, де сонце не попадає, листя все зеленого забарвлення. Якщо б ми ось цей кущик ось так от розташували, щоб всі ці листя були на сонечку, вони з часом, через тиждень, може через два, набудуть ось саме такого забарвлення. В затінку всі барбариси будуть зеленішими, навіть стануть зеленими. Всі барбариси, які яскраві, помаранчеві, червоні, жовті, вони в затінку будуть зростати, але вони будуть мати забарвлення зелене. Барбариси – достатньо невибаглива рослина. Ґрунт, в якому вони дуже гарно зростають, це неважкий ґрунт. Треба, щоб він дуже гарно пропускав повітря, щоб застою вологи не було. В цілому, на будь-яких ґрунтах барбариси достатньо гарно ростуть. Догляд за барбарисами. Коли ви придбали свій барбарис і висаджуєте його в садочок, треба йому приділити тільки перший місяць свою увагу, для того, щоб він дуже гарно вкорінився. Коли ви висаджуєте барбарис в квітники, моя порада – вкорінювачем користуйтеся мінімум 2, краще 3 рази. Посадили рослинку, дуже гарно промочили кореневу систему, горщик, занурюєте десь в якусь ємкість з водичкою, щоб коренева система дуже гарно просочилася водичкою. Потім саджаєте в посадочну ямку, поливаєте вкорінювачем і через 10 днів ще раз поливаєте вкорінювачем. Через 20 днів від посадки, це вже буде у вас третя операція з барбарисом, ви теж проливаєте укорінювачем. Саме ось 3 рази при посадці, через 10 днів і ще через 10 днів. Тоді ви будете впевнені, що дуже гарно вкорінився ваш барбарис. Якщо ви висаджуєте барбарис восени, треба до самої пізньої осені поливати, якщо немає дощів. Ось саме ці барбариси ми висаджували весени. І пам'ятаю, коли ми придбали ці рослинки, порада була, ось якщо є у вас можливість, поливайте, поливайте і поливайте, щоб він дуже гарно вкорінився. Потім, якщо у вас вже вкорінений барбарис, ніяких проблем з ним надалі не буде. Він може рости сам по собі. Барбариси, які в нашому садочку, за нашої відсутності цілий рік, 2022 рік, нас не було в садочку. Всі барбариси витримали, всі вони живі, всі вони нас дочекалися. Тому що всі були вже добре вкорінені, молодих посадок в нас не було на початок 2022 року, тому всі рослинки дуже гарно перечекали ось ці важкі часи. Без догляду, без поливу, без обробок. А, друзі, дочекайтеся
коли будемо в цьому відео розповідати, що трапилося саме вже зараз, коли і ми в своєму садочку, і все ж таки деякі барбариси в нас захворіли. Стрижка барбариса. Коли її починати і чи взагалі варто її робити? Так, друзі, можна барбарис стригти, а можна і не стригти. Коли ми підстригаємо барбарис, ми більш охайну і виразну форму йому придаємо. Барбариси дуже гарно стрижуться, і будь-які форми дуже гарно виглядають саме з барбарисів. Можна кулями, можна півкулями, можна колоновидну форму задавати. Саме з колоновидних барбарисів можна більш охайними їх робити, більш стрункішими, якщо це потребує дизайн вашого садочку або місце, де зростає ваш барбарис. Після стрижки будь-якої можна обробити барбарис препаратами від хвороб та шкідників. А також підживити. Можна зробити бакову суміш. Якими препаратами можна обробити після стрижки барбариса? Його препаратом Абігапік, це від хвороб та шкідників, та препаратом Актара від шкідників. І підживити будь-яким антистресовим препаратом, наприклад, Мегафол. Цього буде достатньо для того, щоб ви були впевнені, що все гаразд з вашим барбарисом. До речі, про хвороби барбарисів. Чи хворіє барбарис? Так, друзі, барбарис настільки посухостійкий, витривалий, без поливу, зростає дуже гарно в будь-яких місцях нашого садочку. Але він також може захворіти. Стикалася я з двома хворобами на барбарисах. Це грибкове захворювання фузаріоз і борошниста роса. Борошниста роса виглядає, знаєте, як наліт такий, сизий на листячку. Зараз в нашому садочку такої проблеми нема, але є інша проблема. Це коли в'яне листя і барбарис хворіє на грибкове захворювання фузаріоз. Ось, друзі, дивіться, тиждень тому були ми в нашому садочку, все було добре саме з цим барбарисом. Яскравий, гарний. Приїхали сьогодні і побачили ось таку картину. В нас цілий тиждень було дуже багато дощів. Вони йшли кожен день. І ось саме, можливо, після рясних дощів, після надмірної вологи, ось з'явилося таке грибкове захворювання. Чим можна допомогти зараз рослинці? Не хвилюємось, допомагаємо рослинці. Використовуємо для обробки від хвороб, від грибкової ось цієї хвороби, такий препарат, як Абігапік. Або, якщо у вас є бордоська рідина, теж можна її обробити. Обробки проводимо поспіль два рази через 7 днів. Обрізаємо всі уражені гілочки, засохші. Ну, ви побачите, якщо ви будете уважно дивитися, які гілочки у вас сухі. Зовсім видаляєте листя, обрізаєте дуже гарно і обробляєте всю рослинку. Ще можна використати ось такі препарати – Топсін-М та Мідян-Екстра. Напишу назви всіх препаратів на відео, щоб вам було зручніше. Ще, друзі, обов'язково обробляємо не тільки цю рослинку, а всі барбариси в вашому садочку. Знаєте, для мене це якось несподівано, тому що, саме ось червоного кольору барбариси захворіли. В мене ще один є, там, де в мене живці, там теж ось такого вигляду має барбарис червоного кольору. Всі жовті барбариси, помаранчеві,
всі дуже гарно почувають себе в нашому садочку. І там, де живці, і в квітничках, з ними все добре. А ось саме в цьому місці, ось саме цей барбарис захворів. Обробляємо всі барбариси. Також обробляємо хвойні рослини, які зростають поряд з цим барбарисом. Тому що все-таки ми повинні знешкодити ось цей грибок на всіх рослинках, які розташовані поряд. Потім, десь через 2 тижні, ви побачите, що почнуть відростати нові пагони. Це буде ознака того, що з рослинкою все добре. Можна використовувати ось такі препарати, які будуть написані на відео, чередувати. І щоб ви вже були впевнені, що ви знешкодили, що ви побороли ось цей грибок, зробіть 3 обробки різними препаратами, чередуйте їх. Наприклад, Абігапік, потім Топсин М, наступна Медян Екстра. Це допоможе вам, щоб ось цей грибок не звикав до якогось препарата, щоб ви могли цими препаратами знешкоджувати системно. Протягом місяця у вас вийде ось цю хворобу. Таке буває з барбарисами. Для мене це декілька років тому таке було. Ну, я навіть і не обробляла так от ретельно. Тільки робила профілактичні обробки. Видалила гілочку, яка зав'янула, і все добре потім було з барбарисом. Якщо ви все ж таки побачили на своєму барбарисі борошнисту росу, можете обробити його такими препаратами, як топаз або чистоцвіт. Вони дуже гарно допомагають боротися саме з борошнистою росою. Обрізка барбарисів. Якщо у вас в садочку вже дорослі барбариси, навесні робимо санітарну обрізку. Вирізаємо всі сухі гілочки, всі пошкоджені і дуже дорослі, вони товстіші. Всі їх вирізаємо і підрізаємо всю форму куща, щоб вона була більш акуратна, більш охайна. Барбариси дуже швидко відновлюються, і навесні пагони дуже-дуже швидко відростають. Ось дивіться, молоденькі пагони, вони завжди дуже яскраві. Потім, протягом всього сезону, можемо робити ще 2-3 обрізки барбарису, формуючи, придаваючи їм будь-які форми. Барбариси дорослі дуже гарно все це витримують. Восени, після того, як вже листя опало, теж можна обрізати ваші барбариси. Для того, щоб взимку вони виглядали більш охайно, і тоді навіть коли сніжок лежить на кущиках, це теж дуже привабливо виглядає. І допоможе навесні вам не мати дуже багато клопоту з обрізкою вашого барбариса. Якщо ви не встигнете восени це зробити, то, звісно ж, ви зробите це навесні. Але, друзі, якщо у вас молоді посадки барбарисів, там трошки по-іншому треба все робити. Коли ви придбали ось такий барбарис, молодий, до серпня місяця ви можете трошки подкоригувати форму кущика, трошки підрізати. Якщо вам хочеться, щоб вигляд був, може, у вигляді кулі, або більш стрункіший, щоб був ваш барбарисик, ви можете це зробити. Берете секатор і підрізаєте всі пагони до серпня місяця, якщо рослинка молода. Восени молоді барбариси не стрижемо, не обрізаємо. До серпня можемо робити, потім нехай всі пагони підростають. Дуже гарно, щоб вони дозріли до зими, тому що якщо ви будете стригти восени, молоді пагони обмерзнуть і трошки навесні ви будете мати у барбариса верхівки ось такі пошкоджені. Вони потім відновляться, але треба буде почекати деякий час. Тому запам'ятайте, молоді барбариси восени не стрижемо, не підрізаємо, не готуємо стрижкою до зими. Розмноження барбарису.
Я використовую три способи розмноження барбарису. Перший дуже гарний, підходить для будь-яких кущів, для будь-яких чагарників. Це відведенням пагонів. Гнучкі пагони внизу кущика пригибаю до землі, пришпилюю якоюсь рогатинкою, зверху засипаю землею. І десь, якщо ми це робимо навесні, вже восени, ось в цього пагона з'являться корінці, можна буде відокремити і посадити вже або горшечок, або будь-яке місце вашого садочку. Другий спосіб, який мені теж дуже подобається, це живцевання. Ось, друзі, беремо ось такий пагін, відрізаємо. Знизу робимо надріз ось такий. Видаляємо всі листя внизу. Пагін, щоб був трошки здеревенілий. Дивіться, він вже такий жорсткий. Так, прибираємо листячка. Верхівку відрізаю. Ну, навіть отак, ось так. Все. І трошки можу отак от листячка ще надрізати. Так. Ось це в нас вже готовий живець. О, колючий. Так, тепер низ цього живця опудрюємо в укорінювач. Можна поставити врощин з укорінювачем десь на 2-3 годинки. Ну, в мене буває так, що я навіть забула, і може і на ніч. А зранку вже я ставлю в парничок, де в мене живці. Після того, як з баночки витягнули там, де в мене був розчин, я ще в укорінювач опудрюю і ставлю парничок там, де в мене живці. Грунт для живцевання повинен бути легкий. Я використовую готовий ґрунт для розсади, тому що він легкий і саме в ньому дуже гарно з'являються корінці. Бо для того, щоб з'явилися корінці, треба, щоб повітря було дуже багато, щоб волога там не затримувалася. Тому я використовую саме готовий ґрунт для живців. Третій спосіб. Мені забезпечують самі барбариси. Коли вони вже зростають в вашому садочку десь 4-5 років, вони потім дуже гарно насіваються. Друзі, дивіться. Ось тут, бачите, все це молоді барбариси. Я потім їх викопую звідси, висаджую або там, де в мене живці, або горщики, щоб потім це були вже дорослі рослинки. Це дуже зручно і майже не потребує моїх зусиль. Ну, тільки не пересадити і все. Барбарисів існує дуже багато різних. Карликові, низькі барбариси дуже гарно виглядають на альпійських гірках. Дуже гарно виглядають барбариси ось в таких місцях, де вони розташовані в квітниках, які замульчовані і задекоровані яскравим камінням. Друзі, дивіться, це дуже цікаво виглядає. Поряд сосна гірська, барбариси, каміння. Надзвичайно красиво. З барбарисів можна зробити огорожу яскраву. З різноманітних, з червоних, жовтих, зелених. Друзі, постійно її підстригати. Особливо це актуально, якщо огорожу треба зробити десь в таких місцях, щоб вона була щільна, широка, щоб ніхто не зміг перелізти до вашої діляночки. Барбариси – дивовижні рослини. Вони нас дивують з весни до самої осені. Навесні на барбарисах майже на перших з'являється листячка. Воно яскраве. І одразу починає нас дивувати своїм кольором. Влітку трошки змінюється. Стрижемо, придаємо форму. Восени – це неймовірне видовище. Вони змінюють свій колір
на червоний, помаранчевий. Садок завдяки барбарисам починає квітнути яскравими фарбами. Барви просто зашкалюють, бо вони неймовірні. Нікого не залишать байдужими. Саме барбариси в осінніх садочках. Бажаємо, щоб у вас завжди було місце, де посадити такі гарні рослини, тому що розумію, що садівникам завжди не вистачає місця. Якщо не вистачає місця, стрижіть. Придавайте будь-які форми, які пасують до ваших садочків. Бажаємо вам натхнення в цьому, а ми з вами вже дуже скоро зустрінемося на нашому каналі «Сад Світла Світлани» в нашому квітучому садочку. До зустрічі!